У вогонь і попіл, як намагаючись знищити українське слово, російські агенти перетворювали на згарища цілі бібліотеки та архіви. Яку роль у цьому варварському процесі відіграли православні монахи? Що сьогодні ти українець, а вже завтра чистокровний росіянин з відповідним паспортом та всіма іншими необхідними документами. З якою метою та як імперія русифікувала українське прізвище? Був козак Лопата, а став Лопатін. Аркуш замінили на лист, мірило на масштаб, хідник на тротуар, а визиск на експлуатацію. Як так сталося, що у совєтські часи заборонили вживати понад 50 тисяч українських слів, які не були співзвучними з російськими? Як приклад мовних репресій – буква «Г», яка також не вгодила більшовицькій системі. «Я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин», як в часи СССР масово закривали українські та відкривали російські школи, викладачам язика збільшували зарплату і наділяли всілякими пільгами, а от україномовні не могли влаштуватися на роботу. З них сміялися, що українська – це мова селян та холопів. Анекдоти про салоїдів гуляли смішні, але от сміятися хотілося далеко не всім. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist», і сьогодні ми розповідаємо про те, як впродовж 4 століть забороняли та цілеспрямовано нищили українську, як одну з основних загроз спершу для Російської, а згодом і Червоної імперії. У це складно повірити, але науковці підрахували, що її у той чи інший спосіб на державному рівні намагалися ліквідувати понад 130 разів. Завзяття наших ворогів вражає, бо у світовій історії, мабуть, більше немає випадків, щоб заборона на вживання певної мови тривала сотні років і була закріплена десятками законів від Валуйського циркуляра до Емського указу і закону Ківалова-Колесніченка. Пройшли роки, але політика лінгвоциду не змінилася. Московський імперіалізм пожирає усе, але з особливою садистською ненавистю він ставиться до української, бо має бути общепонятний, а все інше – то наречіє. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 1978 рік. Зима. Мешканець міста Калуш, що на Івано-Франківщині, Олекса Гірник залишає дружині записку: «Я поїхав до Львова, не турбуйся, за день-два повернуся. До милого побачення». Сам сідає на потяг і вирушає до столиці. У Києві відвідує Софійський собор та Києво-Печерську лавру, а далі на автобусі прямує до Канева. З собою прихоплює сумку з 2 каністрами бензину, загалом близько 3,5 літрів. Пізнього вечора, 21 січня, незважаючи на пронизливий морозний вітер, непомітно для охоронців він підіймається до могили Тараса Шевченка. Тричі обходить пам'ятник Кобзареві і розкидає на схилах гори привезені із собою листівки. Їх близько 1000. Вони написані від руки гірника і розтиражовані під копірку. У тексті йдеться: «Протест проти російської окупації на Україні. Протест проти русифікації українського народу. Україна для українців. На знак протесту спалився гірник Олекса з Калуша». Тільки в такий спосіб можна протестувати у Радянському Союзі. Близько 3-ї години ночі чоловік обливає себе бензином та підпалює. Він робить ще кілька кроків у бік Дніпра та ранить себе ножем у груди. Поруч нікого немає, дме сильний вітер, тож мешканець Калуша згорає заживо. Чорне обгоріле тіло зранку знаходить міліціонер Олександр Гнучкий, який пізніше пригадає, що вся гора була всіяна листівками, які ніби просвічували синявою через тонкий шар снігу. Уже через 2 години на місце події прибувають працівники КГБ. Вони переносять труп на кілька метрів від стежини та прикривають від допитливих очей спеціальним щитом. Ви можете побачити це на фото. Одразу ж кидаються визбирувати листівки, їх шукають настільки ретельно, ніби це основна загроза. Не припиняють пошуки навіть у тих місцях, де гора була надзвичайно крутою. Для цього кегебісти прив'язали до свого товариша мотузку і так спускали його на ній. Усе, що трапилося на горі, у спецслужбі тримали у надзвичайній таємниці. Інформація про самоспалення не з'явилася у жодній газеті. Коли дружина Олекси приїхала забирати тіло, то їй заборонили відкривати труну, заявивши, що чоловік згорів в автомобільній катастрофі за нез'ясованих обставин. До того слідчі завітали до Калуша та провели в гірників обшук.
Паралельно допитували родину, з ким загиблий спілкувався, чи мав родичів та знайомих в інших містах України. Для жителів Канева, які могли щось бачити чи чути, КГБ поширювало інші версії подій. Мовляв, на горі згорів п'яниця або ж релігійний фанатик. Та всупереч усім цим заходам про самоспалення таки стало відомо. Перш за все завдяки міліціонеру, який насмілився зберегти у себе кілька листівок. Я злякався, коли в той день викликали усіх працівників, які збирали листівки і почали обшукувати, запропонували роздягнутися, роззутися, а я стояв поруч, однак мене чомусь не обшукали, згадував пізніше він. Лише через декілька років звістку про вчинок Олекси Гірника підпільними каналами зв'язку зуміли передати на Захід. Зокрема, там про інцидент розповідали на хвилях Радіо Свобода, яке в Совєтському Союзі, як і всі інші іноземні хвилі, було під забороною. Їх ретельно глушили спеціальними станціями. В Україні про самоспалення назагал стало відомо тільки тоді, коли розпався Союз. Ми не будемо детально розповідати, ким був Олекса Гірник і чому він наважився на такий страшний вчинок, але спробуємо з'ясувати інше. А як так сталося, що ще у 1978 році, коли вже давно не було сатрапа Сталіна і великого терору, щоб захистити українську, люди не мали іншого виходу, ніж спалювати себе? Невже русифікація навіть у ті відносно недалекі часи справді була настільки тотальною і страшною? Ми про усе це обов'язково поговоримо, але почнемо не з 70-х і навіть не з 30-х, а повернемося у значно давніший період, бо виявляється, що знищувати українську наші вороги розпочали за багато років до описаного самовбивства, за багато століть. Історія лінгвоциду, тобто знищення української як основної ознаки етносу, налічує понад 4 віки і розпочинається ще на початку 17 століття. Та перш ніж перейти до розповіді, я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці збирають кошти на FPV-дрони, якими знищують орків. І це найкраща боротьба з русифікацією, бо мертвий ворог, як відомо, загрози не становить. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити та вся інформація в описі до цього відео. Отже, 1620 рік московський патріарх Філарет оголошує анафему, яка має тривати до кінця сторіччя на усі книги литовського друку, тобто фактично українські та білоруські, на той час єдині світські книги, що були у Москві. За кілька років, натхненний церковним прокляттям, цар Міхаїл, який у той час посідав трон, іде значно далі. Він розуміє, що у багатьох підданих рука не підніметься на книги, навіть якщо цього хоче церква, бо вони були рідкісними і коштовними. Тож він видає доволі простий наказ – зібрати їх і на пожарах спалити. Тоді особливу увагу приділили учительному Євангелії, українця Кирила Ставровецького, якого московити звинуватили у єресі лише тому, що московські книжники не розуміли усіх слів у його тексті. Логіка була такою – усе, що відмінне від общепонятного – це єресь. Також цареві не подобалося, що автор Євангелія перейшов в унію, бо ж руський мір, як ми знаємо, має бути виключно православним. Це лише короткий, але показовий інцидент, бо усе 17 століття було пронизане ненавистю до українського слова. Приміром, московський патріарх Іоаким відзначився тим, що дав наказ видерти з книг аркуші, не подібні до книг московських. Згодом, за його ж вказівкою, на вулицях Москви у величезних багаттях палили праці українських богословів – Петра Могили, Лазаря Барановича, Інокентія Гізеля. Під кінець століття московити взагалі заборонили друкувати книги без їхнього дозволу. І фактично це був перший прояв московської цензури, що була спрямована на обмеження або й повну заборону книгодрукування українською. З кожним наступним десятиліттям цензура лише посилювалася. Чому? А все банально просто. У той час в Україні активно розвивалася освіта та школи. Для них друкували підручники. Мандрівник Павло Алепський, який подорожував нашими землями, писав:
по всій землі русів, тобто козаків, ми помітили причудову рису, що збудила у нас подив. Усі вони, за винятком небагатьох, навіть більшість їхніх дружин і доньок, уміють читати і знають порядок церковних служб та церковні піснеспіви. Крім того, панотці не залишають сиріт на призволяще, аби ті невігласами вешталися вулицями, навчають їх грамоти. І так справді було, навіть на Запорізькій Січі працювало багато шкіл, у яких вивчали святе письмо, математику, військову справу і музику. Натомість Московське царство у той період було повністю безграмотним. Читати і писати подекуди не вміли навіть царі і бояри, не кажучи вже про нижчі верстви населення. Це визнавав російський академік Олександр Пипін, який писав: «Москва долго не хотела сознаваться в недостатке своїх образовательних средств». Звісно, що царству такий стан справ не подобався, і його представники робили усе, щоб знищити в Україні писемність та науку. Та це був тільки початок. Справжнім мововбивчим стало 18 століття, коли трон посів Петро І. У своєму випуску «Царі-злодії» ми детально розповідали, як він з усіх сил намагався вибратися зі смердючого московського болота і долучитися до розвинених європейських країн. А для цього привласнив собі нашу історію і навіть назву Русі. Палив унікальні літописи та фальсифікував документи, вливав шалені гроші у друк нових карт і атласів, на яких Московського царства вже не було. Керувався принципом, що без великого минулого не буде великого майбутнього, а позаяк сам він великого минулого не мав, то вирішив його поцупити. Так формувалася нова дійсність. Звісно, що українофоб добре розумів, аби позбавити народ пам'яті, треба вбити його мову. І для її якнайшвидшого викорінення московити діяли одразу в кількох напрямках. Перш за все, скоротили кількість студентів Києво-Могилянської академії, а кращим науковцям звеліли перебиратися до Москви. Трохи пізніше у цьому навчальному закладі запровадили викладання московської, а опісля її взагалі встановили єдиною мовою академії. Нею мали розмовляти як викладачі, так і студенти. Знову ж таки, московити заборонили друкувати української книги і наказали вилучити усі українські тексти з церковних книг. Переписали з української на московську державні постанови та розпорядження. Але і цього було замало. У 1718-му за наказом Петра І царські агенти, які були переодягнені православними монахами, і про це залишилися свідчення, спалили рідкісну бібліотеку Києво-Печерської лаври, де були не лише книги, але й архів з унікальними документами та хроніками з нашого історичного минулого. Додам, що варварськи спалювати українські книгозбірні – це була доволі поширена і улюблена практика, якою послуговувалися вороги не лише в часи Петра І. За його наступниці Єкатерини II на попіл перетворилася і величезна бібліотека Києво-Могилянської академії, яку збирали понад 150 років. Вона була найбільшою у Східній Європі. Все продовжилося і в часи СССР, з яких ми розпочали свою розповідь. І тут найпоказовіший випадок, коли в 1964 році у Києві горіла державна книгозбірня Академії наук СССР. Тоді вогонь знищив від 500 до 600 тисяч унікальних книг та рукописів до московської доби. І як писала письменниця Оксана Забушко, ціле наше середньовіччя пішло з димом. Ось рідкісне фото, що залишилося від книг. Одне згарище. Пожежа знову ж таки виникла не випадково. До неї спричинився співробітник Віктор Погружальський, який міг бути агентом КГБ і розклав між стелажами фосфор. Принаймні, це одна із найпоширеніших версій. Точно відомо, що полум'я дуже довго не могли приборкати. Зі 150 вогнеборців, які намагалися ліквідувати загоряння, 10 отримали фосфорне отруєння. А чи щось змінилося зараз? Ні. Нещодавний, виважений і, без сумніву, цілеспрямований ракетний удар росіян по харківській друкарні «Фактор Друк», коли загинуло 12 людей і згоріли тисячі книг, добре тому підтвердження. Взагалі, на усіх захоплених територіях, незалежно, чи це велике місто, чи невеличке село, окупанти першим ділом знищують українську літературу, яку наділяють тавром екстремістської. Хоча, насправді, це можуть бути цілком безневинні твори Шевченка, Лесі Українки чи будь-яких інших сучасних українських авторів.
Книги спалюють, рвуть, викидають на смітники, ними розпалюють печі та котельні. Так зникає цілий культурний пласт, на місце якого фурами завозять мільйони російських примірників Тургенєва, Пушкіна, Достоєвського. Увесь той фундамент, на якому стоїть руський мір. Бо саме лінгвоцид – це один з основних інструментів рашизму. І далі ми пояснимо, чому. Можливо, хтось забув, але свого часу так робили нацисти у часи Гітлера. Ось травень 1933 року. На Оперній площі в Берліні палають тисячі ненімецьких книг. Наступний знаковий етап русифікації України, який точно вартий уваги, це 1863 і поява так званого таємного Валуйського циркуляра, який усім нам відомий із шкільної програми. У його тексті відверто йшлося, що жодної особливої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Чи це вам нічого не нагадує? Документ з'явився внаслідок розпорядження міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва. За ним знову ж таки заборонили друк підручників та художньої літератури українською, ще більше посилили цензуру та закрили українські недільні школи. А чим була зумовлена поява циркуляра? Річ у тім, що за 2 роки до того імперія скасувала кріпацтво і дозволила здобувати освіту мовами національних меншин. Це означало, що українці, поляки та інші поневолені нації могли здобувати хоч якісь знання про свою національну ідентичність. Це московитів не влаштовувало, бо неосвічених людей значно легше упокорювати і, відповідно, маніпулювати ними. Якщо ж людина починає ставити запитання, хто вона і в якій системі координат перебуває, то це уже загроза для режиму, тому усі процеси жорстко контролювалися владою. І знову ж таки, саме тоді спостерігався стрімкий розвиток недільних шкіл. Вони були не церковними, а світськими. Там українці могли здобувати освіту незалежно від підконтрольної Кремлеві церкви. Школи активно популяризував Микола Костомаров, який збирав на них кошти. І щоб швидше поширити інформацію про свою ініціативу, він написав статтю у Петербурзькій газеті з надією, що її прочитає якомога більше багатих та ідейних людей. Потенційних меценатів, які могли б підтримати копійкою хороший задум. Статтю справді прочитали, але не ті, кому вона адресувалася. Один з російських журналістів після ознайомлення з текстом написав на ім'я міністра внутрішніх справ таке: «Да какой украинский язык? Такого не было, нет и быть не может». Суспільними змінами було незадоволене і московське духовенство, яке помічало, що українці більше не хочуть ходити у церковні школи, але залюбки йдуть у світські. Змиритися з цим московські попи не могли. Вони теж постійно писали доноси і жалілися владі, що паства непокірна і бунтує. Усе це і призвело до появи Валуйського циркуляра, який заборонив і українські книги, і українські школи. За 3 роки політику вбивства української національної свідомості додатково закріпили у статуті про початкову школу, за яким навчання у ній мало проводитися винятково московицькою. Міністр освіти Російської імперії Дмитрій Толстой заявив, що кінцевою метою освіти усіх інородців незаперечно повинно бути змосковщення. Але знову ж таки, на цьому процес вбивства української не закінчився. Через 13 років після Валуйського циркуляра усі заборони подвоїли в Емському указі, який російський цар Олександр II підписав, перебуваючи на відпочинку у німецькому місті Емс. За ним не лише забороняли друкувати, але й ввозити в імперію закордонну україномовну літературу, читанки, словники, тексти музичних нот, влаштовувати концерти з українськими піснями чи театральними виставами. У місцеві школи масово завозили етнічних росіян, які уже на свій манір на общепонятном викладали маленьким українцям історію, мову, літературу, а от викладачів українців навпаки вивозили у російські міста. І знову ж таки, поява Емського указу теж не була випадковою. Хоч на українську мову та українців імперія постійно чинила тиск, але національні рухи продовжували жити. Царат непокоїли тенденції та заклики про воз'єднання Надніпрянщини і Галичини, що загрожували зазіханням на територіальну цілісність самої Росії.
Тоді до Санкт-Петербурга поступив донос, у якому йшлося, що діячі українського руху прагнуть вільної України у формі республіки на чолі з гетьманом. За наказом імператора негайно створили комісію, яка мала дослідити ситуацію і запропонувати ефективні методи боротьби з українцями. Робоча група, яку очолював граф Дмитрій Толстой, майже рік вивчала проблему і встановила, що, виявляється, рух за соборність українських земель замовила і фінансує Австро-Угорщина. Членів комісії у справжній стан шоку увів вірш Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», перша редакція майбутнього гімну, який був опублікований у львівському часописі «Мета». У ньому були такі рядки: «Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами, назовемось України вірними синами». Доля українців, що проживали в Російській імперії, була вирішена. З'явився Емський указ, який ще більше закрутив гайки. З усім тим, чи не найбільший наступ на українство розпочався за царя Олександра III. За нього навіть заборонили хрестити дітей українськими іменами. І в такий спосіб новонароджених позбавляли права на національну ідентифікацію від самої появи на світ. Та якщо в часи царату позбавляли права на ідентифікацію, то коли прийшли більшовики, вони позбавляли україномовних життя. Відомий випадок, як у 1918 році українську столицю захопили озвірілі банди Муравйова і першим ділом взялися нищити усіх, хто розмовляв українською. Тобто ліквідовували тих, хто мав хоч якісь ознаки самостійності. І серед цих ознак на першому місці була українська мова. Все це не вигадки, бо залишилися спогади, як окупанти розстрілювали випадкових перехожих, у яких знаходили будь-який документ українською. Зрештою, мабуть, дивуватися не варто, бо ми ж пам'ятаємо, як у 2014-му проросійські бойовики позбавили життя 18-річного студента Юрія Поправку, який відмовився говорити з ними російською. А у 2019-му також лише за розмову на українській у Бахмуті вбили волонтера Артема Мірошниченка. Скільки загинуло за неї у часи повномасштабного вторгнення, ми можемо лише здогадуватися. Активну русифікацію продовжили і у 20 столітті. Відомий випадок, як на відкритті пам'ятника Котляревському у Полтаві, що відбувся в 1903 році, учасникам дійства заборонили не лише виголошувати промови українською, а й зробити нею напис на постаменті. У результаті захід перетворився на маніфестацію та протест. Скажімо, Олена Пчілка, порушуючи заборону, принципово виступала українською. А далі були реформи Столипіна, коли закрили усі українські культурні товариства і видавництва і заборонили читати української лекції. Заборона відзначати 100-річчя з дня народження Тараса Шевченка, ліквідація української преси тощо. Українську намагалися стерти з лиця землі, а Україну зробити Малоросією, додатком до Великої Російської імперії. Коли внаслідок перевороту до влади прийшов Ленін з більшовиками, то вони затягнули українців у ще більшу смертельну пастку. Зробили це дуже підступно і цинічно. Спершу, щоб втертися в довіру до населення, оголосили про українізацію. Мова повернулася у школи та університети. Нею почали видавати книги, газети та журнали. У Київському університеті з'явилася така дисципліна, як мовознавство. Українізовувалась культура та суспільне життя. Ось, до прикладу, Луганськ 1926 року. На фото учасники 12-го з'їзду Рад Луганщини. У руках людей плакати українською, а стоять усі перед кінотеатром з чудовою назвою «Червоний маяк». Навіть чиновники мали розмовляти українською, а тих, хто її не знав чи не хотів знати, звільняли. І це був справжній шок. Та радість була недовгою, бо благими намірами виявилася вистелена дорога в пекло. Виявляється, на початку більшовики просто не мали сили контролювати величезну територію, а їм банально потрібен був доступ до українських ресурсів, збіжжя, металу і всього іншого. Тому вони вирішили зіграти на такому важливому для українців факторі, як мова, найпростішому інструменті для маніпуляцій.
Коли ж нова влада зміцніла, то дуже швидко усе згорнула. І вже на початку 30-х українців почали винищувати тисячами. Особливо тих, хто хоч якось проявив себе в часи українізації. Письменників, театралів, драматургів. Їх розстрілювали і відправляли у сталінські табори. Так з'явився термін «розстріляне відродження». Ми детально розповідаємо про це у своєму випуску «Смертельна українізація». Заради справедливості варто додати, що не надто кращою була ситуація з мовою і на українських теренах, які в міжвоєнний період належали Польщі. Чого варта лише одна акція пацифікації українського населення, які наслідки мало переселення польських відставних офіцерів на Західну Волинь. Якщо вам цікаво було б подивитися і таку тему, то напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково підготуємо про це окремий випуск. І ми продовжуємо. Отже, не кращою була ситуація і в інші часи СССР. Там було кілька хвиль русифікації, але якщо підсумувати, то імперія продовжувала робити усе, щоб штучно вбити не лише українську, але й інші національні мови. Бо на просторах усіх республік Кремль старанно творив совєтську людину, яка мала розмовляти виключно російською. З україномовних сміялися та кипкували. Їм важко було здобути освіту чи побудувати кар'єру. Сталін казав, коли пролетаріат переможе в усьому світі, прийде одна спільна мова. Думаю, не варто думати, якою мала бути ця мова. Отже, ворожим вважали усе, що сприяло штучному відриву української від російської. Для цього спеціально переписувалися українські словники, до яких навмисне вводили російські слова, а питомо українські забороняли. Так комуністи намагалися піддати забуттю близько 50 тисяч українських слів. Абсурдною жертвою комуністів стала літера «Г», яку з ідеологічних міркувань на багато років викинуло з словників та книг. Тривало зросійщення українських прізвищ, коли Лопата ставав Лопатіним, Ріпин – Рєпіним, Січкар – Січкарьовим, Коваль – Ковальовим, Покотило – Покотіловим. Переписування прізвищ мало дві складові. Інколи це зумисне робили працівники сільрад, паспортних столів чи релігійних установ, які на власний розсуд записували спотворені прізвища у метричні книги, свідоцтва про народження чи паспорти. Але дуже часто на такий крок погоджувалися самі українці, бо, як я вже говорив, система була побудована так, що з українським прізвищем людина просто не мала у суспільстві жодних перспектив. Бо якщо ти кіт, то це смішно, а от Котов звучить гордо. І тут можемо згадати п'єсу «За двома зайцями», де персонаж Голохвостий називає себе на російський манір Галахвастав. У п'єсі Мина Мазайло Миколи Кульша, дрібний совєтський урядовець, Мина Мазайло та його родичі змінюють своє українське прізвище Мазайло на зросійщене Мазєнін. Але були і цілком реальні приклади, про які мало хто знає. Так, предок українського громадського діяча Сергія Єфремова, який служив православним священником, щоб отримати парафію, мусив своє первісне українське прізвище Охріменко перелицювати на російське Єфремов. Навіть 70-ті, а це було не так вже й давно, за масштабами репресій проти українських патріотів та інтенсивністю мовно-культурної асиміляції зрівнялися з сталінськими 30-ми. Тоді з'явилася таємна постанова ЦК КПСС і Ради міністрів СССР про заходи щодо подальшого вдосконалення, вивчення і викладання російської мови у союзних республіках, так званий Брежнівський циркуляр. На російську масово переходили школи та вузи, нею просили розмовляти на перервах учнів, вчителям російської на 15% підняли зарплату. Змалку згадувала Наталя Костиря з Дніпра, як кликала батьків мати і батько, і, почувши це, люди якось чудно завмирали. У дворі, де ми жили, дітвора прозивала мене Наташка Українка. У 1983 році я пішла до школи, яку зробили російською. Було смішно слухати, як говорять нею вчителі. Мою мову теж пробували зламати, викликали матір до директора і вимагали перенавчити дитину на мову всіх пролетарів. Мама відповіла, що в цьому немає потреби, і потім їй пропонували вивезти мене в село, де ще були українські школи.
Чудно це було, адже наша родина завжди жила у місті і говорила українською. Отже, ситуація гіршала з кожним роком, і вже в кінці 80-х у Донецьку, Луганську, Чернігові, Сімферополі та Миколаєві не було жодної української школи. Якщо у 70-ті україномовних книг було лише 38%, то у 80-х ще менше – 21%. Майже усі фільми транслювалися російською. Паралельно відбувалося переселення народів з 1970 по 1989. Кількість українців у Росії зросла на 6%, а росіян в Україні – на 24%. Вони приїжджали сюди і займали тут керівні посади. Так людям давали зрозуміти, що важливою є приналежність до російськості і російської. І от коли проаналізуєш усе це, то розумієш, що самоспалення Олекси Гірника у 1978 році було не випадковим. Не так давно Україну сколихнуло вбивство мовознавиці Ірини Фаріон, яку я знав особисто. Ми спільно з нею робили її програму «Ген українців», яка виходила на її YouTube-каналі. І це стало для мене справжнім шоком. Але тим не менше багато українців закидало їй, що вона занадто жорстка і колюча, що українізацію треба проводити більш лагідно, що мова не така вже й важлива і багато іншого. Саме тому ми й вирішили нагадати, що це не так, що мова важлива. І те, як її цілеспрямовано знищували століттями, добре тому підтвердження. А на закінчення дам слова головного україножера Путіна, що Росія закінчується там, де закінчується русский язик. А висновки робити вам. Бережіть себе, зустрінемось.